Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Осінд. Дослідники ідентифікували іще одного російського пілота з аеродрому Північний у місті Іваново, підполковника Володимира Касаткіна. Вказаний аеродром є місцем базування літаків далекого радіолокаційного виявлення та наведення А50У, які використовуються за СРФ для наведення ракет на цивільні об'єкти України. Йдеться у телеграм Осінд бджоли. Батько окупанта теж служив у військово-повітряних силах держави агресора. Нині він у відставці декілька днів тому на батька пілота було скоєно замах. Про його стан наразі невідомо. Касаткін обіймає посаду начальника відділення бойового застосування. Свої соцмережі військовий завбачливо закрив для сторонніх очей. Та крім того, експерти розшукали паспортні дані та адресу електронної пошти. Відомо, що російські літаки радіолокаційного відстеження присутні на території Білорусі, а 50 у регулярно піднімаються в небо для збору розвідданих у підготовці. Для завдання нових ракетних ударів по Україні, а такі як Касаткін виконують злочинні накази, хоча точно знають, куди вони б'ють. В той же час Україна почала готувати аеродромну інфраструктуру для винищувачів F-16. Повідомили в повітряних силах. Ці літаки поки що залишаються темою кулуарних перемов між західними союзниками. Та в Україні щодалі далі то сильніше очікують на це озброєння. Бо ж винищувачі f 16 багатофункціональні, а українські військові зможуть виконувати на них як бойові завдання, так і підсилити захист неба, як від дронів шахедів, так і російських ракет. А ще дуже допомогли б Україні на шляху до перемоги та до окупації наших земель від рашистів. Що говорять про літак F-16 українські пілоти винищувачі та експерти у матеріалі журналістки п'ятого каналу Олени Рибінської? Про постачання винищувачів F-16 в Україну заговорили відразу після надання танків Леопард-2. Те, що просили українці від лютого 22 го аби закрити небо, врешті може стати реальністю. Першими натякнули про постачання українські та західні високопосадовці. Американський виробник цих літаків Lockheed Martin додав, готовий збільшити виробництво винищувачів, якщо захід захоче передати їх Україні. Нині вони стоять на озброєнні 24 країн, зокрема і восьми країн членкинь НАТО. Ми бачимо, що рівень рішучості вільного світу захищати Україну зростає. Це справді добре. Те, що було під забороною півроку тому, сьогодні стає реальністю. Те, що навіть місяць тому стало реальністю, це показує, що всі дискусії, дипломатія і маю додати тиск, мають сенс, заявив прем'єр-міністр Польщі Матеош Моровецький. Не всі речі, які нам виділяють, будуть афішовані. Якщо вже зараз говорять про F16, то певен, що вже півроку, а то і більше тривала підготовка. Бо підготовка до видачі в Україні літаків це і формування інфраструктури, формування льотного складу, технічного складу, підготовка озброєння, яке нестимуть ці літаки. Голосив полковник запасу СБУ експерт з військової контррозвідки Михайло Притула f 16 дуже поширені у світі таких моделей виготовлено понад 4 тисячі. Українські пілоти та експерти кажуть, тому й обслуговування та забезпечення запчастинами цих бортів будуть простішими. Багатофункціональні винищувачі мають високу маневреність і швидкість. Головне, вони вправно виконуватимуть оборонну функцію, як частина українського ППО перехоплюватимуть крилаті ракети. Шахеди, а у зоні активних бойових дій російські бомбардувальники, штурмовики та вертольоти. Чекаємо, f серію нам важлива платформа. На жаль, в технічному плані наш ворог більш Часні зразки авіаційного озброєння тому з появою в серії все зміниться на нашу користь, заявив військовий пілот зсу Вадим Карая Ворошилов. Це літак, який може за певних його модифікацій здійснювати удари по наземних цілях, різними типами озброєння крилаті ракети, бомби та інші. Також він може стати частиною протиповітряної оборони і захищати небо від повітряних атак, тобто від крилатих ракет, а також літаків вертольотів і так далі. Тому такий тип багатоцільового літака, який є найпоширенішим у світі, міг би бути найкращим кандидатом на сьогодні, пояснює речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат. Деякі країни союзниці називають передачу винищувачів червоною лінією, побоюючись ескалів. Лації однак військові фахівці наголошують це зброя, аби знищити російських окупантів на нашій землі та повернути свої території. Це винищувач, це зброя, яка буде захищати нас в повітрі. Якщо запитати в будь-якого пілота і щось атакувати на винищувачі, то трошечки дивно. Це зброя для переваги у повітрі і знищення літальних апаратів і все, що літає у ворога, і атака на радіолокаційні станції ворога, зазначив військовий експерт Олексій Гетьман. Поки Україна в очікуванні ствердної відповіді вже триває підготовка аеродромної інфраструктури для винищувачів. F-16. повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат Зазначив список льотчиків, які керуватимуть винищувачами, вже сформований. Також підготовку пройдуть інженерно-авіаційні фахівці. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.